Всім доброго ранку! Ми продовжуємо дистанційне навчання і другий наш урок – це читання. Тому, будь ласка, знайдіть свої букварі, облаштуйте робоче місце, знайдіть аркуш у клітинку, простий олівчик і з вами починаємо працювати. Сьогодні на уроці читання ми з вами познайомимося з новим звуком, так? Вивчимо нову букву. Звук С, мала буква С. І, як завжди, почитаємо склади, так, слова з вивченими літерами. Розгорніть, будь ласка, свої букварі на сторіночці 62. На сторіночці 62. Розгорніть. Давайте зараз з вами подивимося на цей малюнок. Так, у вас у букварику, у мене на екрані. Можете дивитися або туди, але букварик розгортайте. Давайте з вами розглянемо цей малюночок і розпізнаємо так персоніфіковані літери. Давайте з вами подивимося, що ж роблять персоніфіковані ці літери. Подивіться на них. Вони дресирують собаку. Так? Дресирують собаку. А в кого вдома є собака? Чи дресируєте ви його, чи ні? Як ви доглядаєте за своїм собакою? Так, добре. Давайте зараз з вами зробимо звуковий аналіз слова «собака». Піднесіть всі свої ручки під підборіддя. Піднесіть всі ручки під підборіддя і промовляємо слово «собака». Собака. Собака. Скільки складів ми відчули, що є у цьому слові? 3 склади. Так? 3 склади. Давайте з вами подивимося на перший склад. На склад «со». Повторіть всі за мною. «Со». Ще раз. «Со». Дітки, під час вимовляння звука «с» язичок наш ніби створює перешкоду для видихуваного повітря, отже, цей звук у нас приголосний. Запам'ятайте, звук «с» приголосний. Проспівати ми його не можемо, так? Тож, давайте з вами ж повернемося до нашого слова «собака» і подивимося, скільки звуків у цьому слові. Порахуйте, скільки звуків у цьому слові. Подивіться на схемку, ось вона у мене внизу, а у вас є у книжечці, так, у букварику подивіться. Скільки звуків у цьому слові? На звукову схему. 6 звуків. Скільки приголосних звуків? Звук «с» – це приголосний чи голосний? Я тільки що казала. Приголосний. Повторіть всі за мною. Приголосний. Добре. Приголосних в цьому слові у нас 3 звуки, а голосних теж 3. Молодці. Тепер з вами давайте ж все-таки завітаємо до нашої улюбленої лісової школи і подивимося, що ж нам там цікаве приготували. С. Вона схожа на бублик, від якого відкусили шматочок. З цієї літери починаються такі слова: світлячок, самоскид, світлофор, сом, стіна, сміх, страус. А знаєте, неподалік під зеленим кущем живе маленький світлячок-музика. По ночах він бере свою скрипочку і для малят грає колискову, щоб вони засинали з посмішкою. Давайте я покажу вам мультик про цього світлячка. Дивіться.
Вночі приходить нишком до Алли світлячок. Чіпляє він над ліжком ліхтарик на гачок, казки розповідає, співає їй пісні і ковдру поправляє дівчаткам у вісні. Як чудово він грає на своїй скрипочці. До речі, скрипочка теж починається з літери «С». До зустрічі, бувайте! Так, добре, дітки. Ось ми з вами переглянули, так? Подивилися нашу лісову школу, завітали до сови, так? І давайте ж подумаємо, так? Ви тільки що чули слово світлячок, так? Промовте всі його, повторіть за мною. Світлячок. Світлячок. Де ми чуємо звук «с»? На початку чи в кінці? Світлячок. Де ми його чуємо? На початку. Так, дітки, ось у нас ми з вами раніше вчили цифру 7. Ми з вами раніше вчили цифру 7. Давайте ж подумаємо, яке число вона позначає? Яке число вона позначає? 7. Так? Давайте з вами зараз всі вимовимо звук, точніше, вимовимо слово 7. Повторіть всі за мною. 7. 7. Так, добре. І давайте ж з вами порівняємо вимову звуків с, с. Якщо ми кажемо с, це у нас твердий приголосний звук. Якщо ми кажемо с, то можемо зробити висновок, що це м'який. Добре. Дітки, на письмі ці звуки позначаються буквою С. І давайте з вами зараз ознайомимося з малою друкованою буквою С. Тому розглянемо зразок написання друкованої букви С. Малої, так? На одну клітиночку. Підготуйте всі свої аркуші, подивимося, як ми її пишемо, і напишемо рядочок. Називається ця буква С. Повторіть всі, буква С. І дивимося, як ми її пишемо. Тобто це у нас напівовал. Це напівовал у нас. Так, добре. Тепер ще раз зверніть свою увагу на олівчик, так? На напрямок руху олівця. Ця буква складається з півовала. Друкуємо її під рахунок. 1 і 2. 1 і 2. Написали у повітрі цю буковку. Написали у повітрі цю буковку і напишемо рядочок. Тут у нас піврядочка у мене, так? А ви напишіть рядочок друкованої букви С. Друкованої букви С. Рядочок напишіть маленької, так? І напишіть склади. Піврядочка склад СА, піврядочка склад СО. Молодці. А ми переходимо далі. Ви пописали, так, ви трудились, тож давайте розімнемо наші пальчики. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Щоб нам гарненько писати, треба пальці розім'яти. Розімніть свої пальчики і переходимо з вами далі. Визнач місце букви С у словах.
Розкажи, що робить буква С на малюнках? Давайте з вами подивимося на перший малюнок. Що ви бачите на цьому малюнку? Перший малюнок. Хто на ньому намальований? Хто на ньому намальований? Сова тримає букву С. Так, сова тримає букву С. Давайте ж з вами подивимося, де ми чуємо. Де ми чуємо звук С на початку чи в кінці? Сова. На початку. Так, другий малюночок дивимося. Що це у нас? Хто це у нас? Лисичка, так? Буква С сидить у лисиці на носі. Повторіть за мною. Буква С сидить у лисиці на носі. Так. Давайте з вами визначимо місце букви С у цьому слові, у слові лисиця. Де ми чуємо цей звук? Спочатку, посередині чи в кінці? Лисиця. Лисиця. Посередині, так? І останнє. Що це у нас таке? Що це у нас таке? Ананас. Ананас. Добре. А давайте ж подивимося. Буква С побачила ананас. Давайте визначимо, де ж знаходиться звук С. Так? Де знаходиться, точніше, де місце букви С у цьому слові? У слові ананас. Ананас. То де місце? На початку, всередині чи в кінці? У кінці. Молодці. Розумнички мої, тепер давайте з вами подивимося на завдання читалочки, так? Ми з вами вже знаємо, що нам потрібно спочатку почитаємо ми горизонтально, так, пригадаємо букви, у книжечці трішечки інше, але нічого страшного. Нічого страшного. Зараз почитаємо зі мною, а потім почитаємо і в книжечці. Спочатку читаємо голосні звуки. Називаємо їх У, А, Е, І, О. Тепер почитаємо за стрілочкою. Ус, Ас, Ес, Іс, Іс, О, С. Тепер почитаємо складами, так? Називайте звук. С, А, М. Сам. С, О, М. Сом. Су, М. Сум. І, М. Сім. Так? Сам, сом, сум, сім. Прочитали. Тепер прочитали склади, так? Ла, ма, са. Тобто спочатку ви читаєте горизонтально, так, а потім читаєте вертикально. І те, що у підручничку, тут у нас є слова са, ма, се, ло, сі, ли, лі, си. Зрозуміли? Почитаєте це. Так. А ми тим часом переходимо далі на сторіночку 63. Прочитай назви малюнків. Прочитай назви малюнків. А нам потрібно з'єднати. Ось у нас є перший склад. Граємося з вами. Перший склад. Який це склад? Сум. Нам потрібно з'єднати малюнки і слова. Тобто ми спочатку від складу ведемо до чого? До сумки і вставляємо пропущену літеру. Пропущена в нас літера тут К, так? Наступне сос. Є у нас якийсь малюночок, що починається на сос склад? Є, так? Що це у нас? Сосна. Сосна. Пропущений. Пропущена літера Н. Так, далі сли. Є у нас такий малюночок, так? Це сливи. Сливи.
Далі, і останній склад, так, сло. Слон, так, слон. Повторіть всі за мною слова. Сосна, сливи, сумка, слон. Молодці. А зараз давайте складемо слова із кубиків однакового кольору. В кого є кубики? Візьміть їх. Візьміть свої кубики, так? І складіть слова із кубиків однакового кольору. Дивимося. Давайте спочатку складемо із синіх, так? Із синіх кубиків. Дивимося. Сила. Сила. Так, далі. Сало. Сало. Ліси. Ліси. Село. Село. Ось у нас утворилися 4 слова, так? Ви вже вмієте складати слова із складів, так? Тому ви молодці. Давайте зараз ці слова повторимо за мною. Сила, сало, село, ліси. Молодці. А зараз давайте з вами подивимося на такий смачний малюнок, так? Що ми бачимо перед собою? Що ми бачимо на цьому малюнку? Давайте з вами знайдемо букви на цьому малюнку. Назвіть букви, які ви знаєте. Назвіть букви, які ви вже знаєте. Називаємо. Це у нас сосиски, так? Називаємо букви, які на них. С, О, С, І, С. Буква яка? К. Буква К, звук К. І. Сосиски. Так? Сосиски. Добре. Виконайте рухливу вправу, подивилися вгору, подивилися вниз, подивилися вліво, вправо. Так? Закрили оченята, порахували до 10 і відкриваємо. Молодці. Останнє у нас сьогодні завдання. Спускайся з гірки, читаючи речення. Спускайся з гірки, читаючи речення. Знову ж таки, уявляємо так, що ви на гірці і згори вниз читаємо слова. Ліс, лис і лосі, лис і лосі, у лісі лис, у лісі лосі, у лісі лиси і лосі. Так, добре, дітки. Ви ще почитаєте так трішечки. Пригадаєте ж, давайте з вами підсумуємо, яку літеру ми сьогодні вивчили. Малу літеру С. Звук С. Тому я вам всім бажаю успіхів, нових звершень, гарного настрою і до зустрічі на наступному уроці.